Нова компанія із залучення інвестицій розпочала свою роботу у Білій Церкві. Чому обрали наше місто? Кажуть, все досить просто. Це місто з величезним людським потенціалом. Це місто, з якого кожного дня до Києва їздять працювати близько 15-20 тисяч високоосвічених, кваліфікованих людей, створюючи тим самим додаткові податки, можливості і ринок для міста Києва. Аби зацікавити майбутніх підприємців займатися бізнесом, фахівці Центру залучення інвестицій «БЦ Інвест» започатковують декілька соціальних та бізнес-проєктів. Хоч «БЦ Інвест» є комерційною організацією, про соціальні аспекти тут не забувають. Наша організація має 4 проєкти. Це такі проєкти, як «Відкрите місто», «Стратегія залучення інвестицій до Білої церкви», це проєкт «Навчальний стартап» та фонд підтримки та розвитку підприємництва. А ті бізнесмени, які захищать якісно свої проекти, і комісія фонду підтримки підприємництва буде мати і бачити, що він рентабельний, може отримати прибуток, буде профінансований. В ході презентації центру велику надію на успіх висловили і представники великого бізнесу, зокрема директор індустріального парку «Біла церква» Володимир Хмурич. Такі ініціативи на часі, впевнені і представники держави. Мова йде про нові можливості для розвитку бізнесу. Безумовно, з точки зору фіскальної служби, чим більше бізнесу, чим краще він працює, тим більше, зрозуміло, буде збиратись податків. Більше того, як в минулому міський голова, можу сказати, що так само і громада зацікавлена в розвитку бізнесу, тому що місцева економіка є фундамент місцевого бюджету, а значить якості і кількості тих послуг, які нам надаються. Директор центру Микола Бабенко каже, бізнес має працювати не лише на прибуток, а й на громаду, на території якої він діє. Тоді успіх настане у будь-якому разі. Соціальне середовище створює додаткові інвестиційні можливості. Саме стабільне соціальне середовище є передумовою для нормального ведення бізнесу, для створення нормальних ринків. І тому, звісно, що ми так само будемо працювати і в цьому напрямку.